Тримісячний хлопчик Дмитро Свічинський потребує негайної допомоги. У грудні минулого року у нього зник тонус м'язів по всьому тілі, а вже за кілька днів лікарі поставили невтішний діагноз – спинальна м'язова атрофія першого типу. Генетичне захворювання уражає всі м'язи тіла, і без належного лікування діти не доживають до 2 років. Препарат Золгенсма, який може врятувати життя маленького хлопчика, коштує більше 2 мільйонів доларів. Для батьків Дмитра така ціна – це астрономічна сума, але одна ампула – це квиток до життя. Лікарі запевнили, що препарат треба ввести до досягнення 6 місяців, адже далі він не діє. Родина маленького Дмитра просить про допомогу кожного небайдужого. Реквізити, за якими ви можете врятувати життя, на ваших екранах.